Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі події». Цими днями ми відзначаємо чергову річницю визволення Черкащини від німецько-фашистських загарбників. Саме з цієї нагоди в обласному центрі відбувається кінофестиваль, який присвячений цим подіям. І має він таку назву «Земля моя, горда Черкащино, слава твоя, кров'ю освячена». Я хочу сказати, що сьогодні ми запросили в студію організаторів і учасників цього фестивалю. Дозвольте вам їх представити. Отже, невтомний ентузіаст і, власне, можна сказати, що організатор цього фестивалю Іван Григорович Козленко. Він є наразі начальником відділу інформаційно-репертуарного забезпечення Черкасиоблкіно комунального підприємства Черкаської обласної ради. Так? Вітаємо вас, Іване Григоровичу. І ось такі гарні жінки поруч з Іваном Григоровичем. Це Раїса Іванівна Полатайко. Вона керує народним аматорським хоровим колективом «Мошногори». Раїса Іванівна, вітаємо вас в нашій студії. І пані Леся Гаврилюк. Леся Миколаївна є директором будинку культури села Мошни. І, власне, учасником колективу «Мошногори», я так розумію. Отже, давайте почнемо нашу розмову саме з Івана Григоровича. Іване Григоровичу, от давайте трошечки про цю дату, як виникла ідея провести кінофестиваль, і чи можете вже якісь підсумки перші підбити? Доброго дня. Мені дуже приємно, що сьогодні в цьому заході бере саме мій рідний колектив «Мошногори». Ну і традиція на Черкащині завжди ми відзначаємо визволення Черкащини. Один із великих заходів, таких, в якому приймали участь ансамбль пісні танцю «Льонок» Житомирської філармонії, Черкаський державний заслужений український народний хор і рядом прекрасний цей колектив «Мошногори». Ну а сьогодні тільки що буквально в обласному краєзнавчому музеї відбулася зустріч чотирьох поколінь. Ми запросили сюди військових харшанець, курсантів Інституту пожежної академії імені героїв Чорнобиля, студентів, творчу інтелігенцію. І головними фігурами в нас у залі були ветерани Великої Вітчизняної війни, а то запросили, ми дуже дружимо Черкасиоблкіно з мікрорайоном Привокзальний. Це комітет самоорганізації населення, якраз прийшли діти, батьки і всі покоління. І ви бачили, як тепло зустрічали учасників цього колективу. І привітання керівництва, і виступи працівників обласного музею, а при вході їх зустрічала виставка Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки про письменників, композиторів Черкащини. Адже ми всі знаємо, що саме в період Другої світової війни найбільше було написано пісень, які брали за душу. Більш немає просто такого самі, періоду. Самі події спонукали. Да, самі події такі. І от мошняни сьогодні теж розпочали Мошногори, Мошногори, партизанський край. Це якраз в далекому 69-му році, коли відкривався 29 грудня будинок культури новозбудований, ми спеціально запросили Миколу Тодосьовича Негоду. Він приїхав в будинок культури і подарував цьому колективу пісню «Мошногори». «Мошногори, Мошногори, партизанський край». Це якраз про братів партизанів Савченків, які були в цей період, це 5 братів. Із них судьба така склалася, що вони, мошняни, оберігають цю меморіальний комплекс, де поховані три брати, перепоховані. Вони були зразу із лісу Мошногір'я в центр біля церкви, а потім на 40-річчя перемоги були перепоховані біля будинку культури. І якраз цей колектив, якраз він чує. І не тільки сьогоднішній захід, а треба сказати, що ось за цей період в вересні місяці була партизанська слава Черкащини, вони приймали активну участь. І якщо взяти обласні державні свята, це і свято матері у Корсунь-Шевченківському районі, вони завжди бувають, садок Вишневий, Колохате, Шевченківське свято в сім'ї Вольний, Новий. І останнім часом, ось ми їх були запросили на 200-річчя Шевченка, вони якраз закривали і у Черкасах обласний захід, і на Чернечій горі разом із студентами нашими Черкаського державного інституту Богдана Хмельницького, Черкаського технологічного, співали, вінчували як слово і пісня Тараса Шевченка. Ну, цей колектив, треба сказати, що він давно існує, і вони просто з покоління в покоління передають оцю патріотику. Це тут уже фальші немає. Це справді колектив закоханий у батьківську пісню, в родину, і дуже бережуть оце традиції. Через то ми їх сьогодні запросили на цей кінофестиваль. І треба сказати, я так думаю, що він удався, тому що була показана хроніка, справді. Олександр Довженко здорово показав оці події, які відбувалися. Ну, Корсунь-Шевченківська битва,
Ми ж бачили, як в цей період... Це вся черкаська земля, да, тому треба пам'ятати. І цей період там показані жителі, діти бачать своїх дідусів, бабусь, яких попросили підносити снаряди, тому що і танки не ходили. Це треба було на підводі, а, чесно говоря, на плечах. Підносить снаряди в Корсунь-Шевченківську битву. Це дійсно епопея, це другий Сталінград. І тому сьогодні не випадково у них прозвучала пісня Дмитра Мильяновича Луценка на слова Пашкевича «Над Россю». Якраз це і стало прологом до нашого кінофестивалю. Ну, в них дуже багато пісень вітчизняного періоду. Я думаю, що Раїса Івановна розповість, а ще більше вони проспівають якусь цю тематику. Я хочу сказати, я просто що трошки згодом ми послухаємо цей колектив. Зараз ми поговоримо про подію, яка щойно відбулася, і взагалі про життя колективу «Мишногори», а потім будемо їх слухати. Раїса Іванівна, отже, я зрозуміла, що ви не випадково сьогодні брали участь у цьому заході, який був присвячений цій сумній і щасливій події одночасно. Сумній, тому що це війна, а щасливій, тому що це визволення Черкащини. Скажіть, будь ласка, чому ви погодилися взяти участь у цьому заході? Ви знаєте, із цим колективом, який ось середить перед вами, мій улюблений колектив, я працюю дуже багато років. З тих пір, як Іван Григорович пішов із Мошин в район, він просто передав мені цей колектив, сказав, ну хто може колектив повести, як не ти, от, яка проскільки проучаствувала в цьому колективі і знаєш, от, тим більше, що закінчила учбовий заклад іменно як хормейстер, то візьми, будь ласка, цей колектив, щоб він не пропав. Ну от я із тих пір, із 82-го року працюю з цим колективом. Як змінювався колектив? От, з колектив, ви знаєте, року. Він дуже плинний. Угу. Одні учасники уходять, тому що і це пов'язано із станом здоров'я, це пов'язано із сімейними обставинами. Інші приходять, от, але в основному є такий стабільний тут кістяк, який вже дуже-дуже багато років працює зі мною. Це люди, які, як я приїхала в Мошне в 60-му році, і десь у 65-му році вони почали до мене приходити в колектив, я їх брала ще із школи. От коли директор школи мене лаяв, що я беру їх із уроків. От. Але ж це діти, які мали талант. От. І зараз вони розвили цей талант. І вони зараз сидять ось серед цих учасників. Навіть тут сидять. Ось ось чи можна звернутися до них? Хто, звичайно. Хто саме з такого шкільного віку співає в Мошногорі? Шкільного віку ось сидить Сметана Василь Іванович. Василь Іванович. Муж Батурін Валерій Гумірович. Пам'ятаєте, як прийшли в колектив? Скільки вам років тоді було? Мікрофон, будь ласочка. Це було, як кажуть, дуже давно. Я вже учасником, це більше 50 років цьому колективу. От, і ще з школи, от, 8 років як було, як почалися співи. От, співи в нас преподавала, прийшла Раїса Іванівна. Вона вас помітила? От, і так, да, вона помітила, що всіх помічають, хто любить цю справу до пісні. Помічають, от, і взяла, і потім до клубу, якраз тоді у нас строївся новий клуб, от, і відкриття, як казав Іван Григорович Козеленко, клубу було. І вже ми співали там і в хору, і в хор механізаторів було, от, то тоді Раїса Іванівна то взяла, це дуже давно було. Жодного разу не було у вас такого бажання сказати, ну все, вистачить. Ні, не буде, ні, ні, не було. Хто любить цю справу, пісню, воно ніколи не помре. Дякую, дякую. Раїса Іванівна, ну от зрозуміло, як Василь Іванович з'явився в колективі, а про інших учасників можете щось сказати? Поруч сидить муж Батулін Валерій Гумірович, це наш корифей, золотий наш голос, без якого просто хор я не уявляю, як би він звучав. Це наскільки тенор красивий. А його як залучили до колективу? А його він теж був учнем, брав участь у дитячому хоровому колективу, який я організувала при школі. Бо так як я приїхала, мене зразу ж запросили в школу, бо вже 4 місяці вже не викладався цей предмет. І я так помітила цих дітей, я їх стала
залучати і до таких концертів святкових. Тобто вони отримали отой вірус, так? І тепер, і тепер праведно хворіють ним уже багато років. Дуже багато років. Ось дуже приємно бачити молодих людей серед членів колективу. Чи можна людей звернутися до цього молодого хлопця? Це наш акомпаніатор, випускник Канівського училища культури і мистецтва. Можна сказати, зміна. Але представтесь, будь ласка, і розкажіть, як ви потрапили до колективу Мошногори? Я тут, Святослав. Потрапив в цей колектив доволі так негадано-неждано. Угу. Тому що я навчався в Канівському училищі культури і мистецтв. Там я собі, як закінчував навчання, виходить, особо куди йти не було. Вибору особливого не було, так? Так, не було особо. Там десь були і в Жашкові, там ще десь. Але мій вчитель по баяну, виходить, каже, піди у Мошни, спробуй попрацювати там. Там, каже, чудовий колектив є. Він просто вже його, як би сказати, жінка, дружина, вона випустила цю бандуристку. Угу. І він точно знає, що робиться у Мошнах. Тому він знав, що який я, як би сказати, потенціал ваш знав, потенціал. Так? Він, так. Він знав, дуже добре знав. Знав, що я можу все, і тому він посовітував, порадив мене у Мошни. І мене прийняли в цьому колективі. Дякую. Доволі успішно. Ну і як? Успішно доволі. Успішно? І мені подобається. Раїса Івановна, що скажете про молоду зміну? Ну, звичайно, ми раді такій молодій зміні, тому що ми вже в такому віці, що не сьогодні-завтра ми залишимо. Дай Бог вам здоров'я, співайте, радуйте нас. Але ж такі люди, які до нас, особливо тут Святослав Миколаївич, який прийшов, ми дуже раді, що він прийшов до нас, попав у наш колектив, і відчувається, що це людина талановита, що він працює, буде працювати, і в його є всі дані, як кажуть, будь в культурі і працювати. Дай Бог, щоб багато років і успішно, і з великим задоволенням, найголовніше. Хочу звернутися до Лесі Миколаївни Гаврилюк. Лесі Миколаївно, я відчуваю, що такі непрості люди зібралися в Мошногорах. Чи багато клопоту вони вам, як директору будинку культури, додають у вашій роботі? Ану, розкажіть, будь ласка, правду. Хочу сказати, що директором будинку культури я стала зовсім недавно. Це, можливо, півроку. Uh-huh. Як. Але прийшла саме в будинок культури, саме в цей колектив. 19 років, так? Ви вже так, 19 років я прийшла. Це був 1998 рік. Uh-huh. Так, і я прийшла тому, що тут навіть сидять от мої батьки. Мама і тато також в цьому колективі. То я можу сказати, справа. Да, це сімейна справа, які дуже-дуже давно співали. От Івана Григоровича вони також брали участь у цьому колективі. Чи можна мама і тату помахати руками? Можуть, он мама сидить, мама, он тато. Тато, ясно. Тому можу розказати, що цей колектив, він у нас є, що народним це однозначно, це всі знають, а що він у нас от зразковий, він показник нашого села, можна сказати. Це саме основний із колективів. Така візитівка. Так, да, така візитівка, тому що на даний час, от подивіться, по району дуже мало залишилося от таких колективів, які можуть себе показати, які змінюють репертуар свій, які не показують одне те саме постійно, а дійсно міняються. Те, що люди в нас міняються, залишаються дійсно ті самі стійкі. От колектив наповнений. Дивіться, ми всі такі гарні, красиві. Нас підтримує сільська рада, нас підтримує вся наша громада. Ну і, звичайно, Раїса Івановна, це я б їй хотіла висловити вдячність, напевне, від всього колективу, що якби не вона нас тримала, у неї скільки живчика, розумієте, що ми всі, да, що ми всі не можемо просто сидіти. От саме так, що я за свій колектив клопоту вони не приносять. Раїса Іванівна, навіть директора будинку культури виростили в своєму колективі. Мабуть, ви не лише репертуаром переймаєтеся. Ну, розкажіть правду, звичайно, будь ласка, що в такі люди молоді, які приходили до нас, вони росли в цьому колективі, набиралися сили, набиралися отого, яка цноти, не цноти, а отого такого, знаєте, самого красивого, якого можна було почерпнути від попередніх людей. От, і
такої ж терпіння, такої, такого ж таланту, от, відношення до української пісні, любові, тому що саме українська пісня, вона наскільки виховує людей, наскільки вона допомагає людям переборювати от всі труднощі, які тільки бувають у людини на шляху. І бувають такі хвилини, коли людина і сумує, коли людина і радується. І от все це відтворено в українській пісні, і воно наскільки дає наснаги людям жити і далі працювати. В нашому колективі є, я б хотіла особливо сказати, про людину, яка дуже багато років працює. І з самого випускного вечора і по сьогоднішній день у цьому колективі це наш акомпаніатор Микола Денисович Гречка. Був він і художнім керівником в свій час при Івану Григоровичу. От. А тепер в основному він працює акомпаніатором у нас. Ну і, звичайно, туз Святослав Миколайович у нього переймає все те, що напрацьовано було Денисовичем. Це така, да, така зміна поколінь. Зміна поколінь, да, так що дуже вже є, можна так сказати, що він передає гідну зміну молодому поколінню. Але ще працює, не дивлячись на Правильно. Те, що вже скільки років. Правильно, це взагалі... Із 1968 року, да, Микола Денисович, і по сьогоднішній день. Змінювалися директори, змінювалися художні керівники, а він оставався на своєму місці. Раїса Іванівна, знаєте, от що мене дивує? Що, в принципі, от ми живемо в місті, і ну, дуже важко знайти час для того, щоб приділити його для якогось захоплення свого, чи для якогось, не знаю, там... чогось такого приємного і корисного. А як взагалі ви сільські мешканці? У кожного господарства, у кожного родина, у кожного, я там розумію, що такі сімейні турботи. Як вам вдається взагалі-то зібрати людей на репетицію, щоб колектив був на кому на рівні звучав? Я вам скажу відверто, хто любить пісню, той завжди знайде час. Він встигне дома і попоратись. І привести себе в порядок, і нагодувати сім'ю, і прийти і на репетиції, і прийти на ці концерти, на ці заходи, які відбуваються. І я дуже вдячна цим людям, що вони жертвують тим, що можна там сім'ї більше приділити уваги. От, щось вдома таке зробити. Вони приходять сюди, і я думаю, що в колективі їх тримає оця така єдність, тому що вони і спілкуються, вони і діляться чимось таким своїм, знаєте. Та маленька родина, да, так? Це така, такий колектив. Тив, який ну вже наскільки зрісся і духовно, і фізично, що вони, я думаю, просто вони не зможуть отак існувати один без одного. Ясно. Я б хотіла от звернутися до вас ще з таким питанням. Іван Григорович вже сказав, що велику частину вашого репертуару складають патріотичні пісні. Звичайно. Так? Це зрозуміло, тому що Можногор'я і партизанський край, і такий історичний край. От. І часи в нас такі, що без патріотизму ніяк не можна. А взагалі, як підбирається репертуар і які ще пісні у вас є в репертуарі? А репертуар ми підбираємо відповідно тим святам, які плануються на рік. Ось директор будинку культури дається план роботи будинку культури. От. І район, звичайно, сюди надає нам свій план. Але ж і ми знаємо, що якщо це свято наближається 8 березня, міжнародний день, то тут треба співати пісні про маму. Ми відповідно підбираємо репертуар. Якщо це наближається день, ми раніше святкували завжди День перемоги, то тут треба зовсім інша тематика. Набираємо ми такий репертуар патріотичного характеру на військову тематику. Якщо це свято іде Івана Купала, то тут уже народне гуляння. Тут явно, що зовсім інший репертуар, тут більше українських народних пісень, тут уже такі ігрові моменти, і сценки, і так далі. От. А в нас є ще й свято села, яке ми проводимо завжди, воно було, збігалося завжди із Днем з Днем Незалежності України, але тепер вирішили наче їх розігнати, бо то День Незалежності, бути а свято села – це правильно. Свято села. Так що ми вирішили ці роз'єднати свята. То там теж свято села, там всі такі пісні, які про село, про людей, про їхній добробут, про розвиток. Ну, в общем, кожний захід, він вимагає свого репертуару. Так, ясно. Що ми підбираємо.
Леся Миколаївна, от я правильно зрозуміла, що у вас будинок культури добре обладнаний, опалюється і є нормальні, хороші умови для того, щоб колективи проводили репетицію. Як вам це вдається взагалі-то? Тому що от така журналістська доля інколи закидає в населені пункти, можливо, не менше, ніж Можногір'я, але будинок стоїть, занепадає, дах тече, опалення немає, ну і якось сумно на це все дивиться. Можливо, секрет якийсь є? Ні, ви знаєте, я хочу сказати, що у нас будинок культури чи не один із небагатьох будинків культури в Черкаському районі, який на даний час отоплюється. Всередині будинку культури зроблений достойний ремонт, як звичайно, там не повністю не євро, але ми підтримуємо все, навіть те, що від Івана Григоровича залишилось, від першого будівництва. Але воно в такому... Григорович стимулює це робити, під інспекцію інколи навідується. Воно в такому стані збереглося, ми його просто бережемо. Так, видно, можливо, щось вкладається, які певні кошти поступають, вони вкладаються в розвиток. У нас є вже на даний час вбиральня, в якої можуть скористатися не тільки артисти, це додає дуже велику важності, бо під час репетиції, вибачте, не хочеться на двір виходити, да? Особливо, коли зима, і коли ми сходимося на 5 годин, коли вже темно, то люди з задоволенням йдуть, бо знають, що, звісно. Що є умови для того, щоб вони спокійно відпочили от саме тут. І це дає тим от саме такі приміщення, що тепло, це дає можливість більше бувати там дітям. У нас клуб, ви знаєте, не знайдете навіть одного дня в тижні, щоб ми спокійно там посидили і попрацювали. Щоб були закриті двері. Щоб вони були закриті, і дійсно, щоб не було цих дітей, не було ось цих людей, які ми приходимо два рази на тиждень займаємося. Гуртків нас дуже багато. Трошечки про це детальніше. Який зараз я закінчу це, чому ми так, напевне, вижили, да? Що в нас будинок культури майже завжди. Був такий період, що він не отоплювався, але зараз сільська рада намагається всіми силами. От голова, який зараз став наш сільський голова, Богдан Вікторович Карбута, от він всіми силами намагається, щоб цей будинок культури і опалювався, і освітлення було, і поміняли от лампи на LED-лампи, на економічні. Ось щоб дійсно людям там було комфортно, тепло, не тільки під час репетицій, а навіть під час концерту. Ви ж розумієте, це великий зал глядацький, його треба отопити, все. Це дуже великі кошти до сільської ради. Але ж він знаходить, сказав, поки я зможу це все робити, це буде. Тому що це певна така ланка от в селі, де людина може відпочити і свій талант проявити. Саме основне. Звісно. Да. Ну, а на рахунок формувань, то на даний час таких офіційних формувань у нас 18. Ого. Але це не кінець. Ви працюєте над тим, щоб їх було більше. Да, розумієте, 18 – це ті, що проводимо, наприклад, ми, працівники будинку культури, спеціалісти, які ведемо. Це, я не хочу сказати, це от хорові колективи, це все Раїса Івана, хоровий колектив, молодички, молоді, це також фольклорний народний колектив, який вона веде, вокальний тріо вона веде, жіночий любисток, чоловічий склад хору, також свій окремим ансамблем іде. У нас є перевесло, яке проводить обряди одруження, під час обряду одруження ми задіюємо цей колектив, який ходить красиво з рушничками, це вже так деталі. От багато ще таких, і художнє читання, і драматичний колектив, і троїстів. Талановитих людей можна багато. Ви розумієте, можливо, них, тому що хтось зрозуміє, можливо, що це дуже великий колектив, ні, найбільше це хор Мошногори, і у нас є танцювальний колектив «Флейм», це дитячий танцювальний. А то колективи, які мають там по 5 осіб, 6 осіб, 10 осіб, 3 особи, наприклад, фото-відео, це хто має можливість? І хист. Да, їх є. А от за тих, що я хочу сказати, ті, що не, наприклад, не офіційно, от приходять просто люди із села і кажуть, ми хочемо вести там гурток. Наприклад, от недавно створений гурток «Лялька», він майже теж півроку працює. Прийшла жіночка, яка є мисткиня, до речі, дуже чудово, переїхала із Кіровограда, це Ірина Ремес, вона шиє чудові ляльки. І от ми їй запропонували, чудово, талант цей втрачають, приходьте до нас, наберіть діток, і хай дітки ходять з задоволенням, хай їх там не завжди багато, але це не примусово. Так само її чоловік, він військовий колишній, він організував мошнівські козаки. Цілу зиму він водив наших дітей, хлопців, у ліс на гірку катались, вони там вистругували. Розумієте, от такі в нас ще маленькі такі підрозділи, які, вони, можливо, не офіційно, але вони є. Так само, тягнуться люди до мистецтва, до культури.
найбільший це в нас хоровий колектив Мошногори і дитячий це Флейм. От недавно набрали молодих спеціалістів з Канівського училища культури. Дитина ще учиться, але ми вже її взяли на народний колектив вже, танців. Вже помітили? Вони показали так, на 8 березня один номер зробили за 3 неділі. Розумієте, от намагаємося побільше залучити дітей сюди, щоб вони не ходили у нас по барах, там по щоб вони от якось більше разом були, щоб інтегрувалися в культурне життя. Мошен. Так, це правильно. Хочу звернутися ще до учасників колективу. Скажіть, будь ласка, а хтось може так от висловити таку, вірніше, продовжити мою фразу? Хоровий колектив Мошногори для мене це. От що для вас цей колектив? Будь ласка. Так. Катерина Онопрієнко. Ми переїхали в Мошне більше як 27 років тому. І коли я почула, що в Мошнах є народний колектив, а я все життя на сцені, я зразу терміново прийшла в будинок культури і все. І я до цього часу на сцені із моїм любимим колективом. Чому я їх люблю? Тому що це талановиті люди, це добрі люди. Нам завжди весело, нам завжди цікаво. І ми співаємо вже як професіонали, ми вже високого рівня. І дуже цікаво співати, і репертуар новий. І я і співаю і сольні пісні, і дуети співаю, і в хорі, в ансамблі. Я люблю цей колектив, і слава Богу, що він є. Дякуємо вам, дякуємо. Хтось іще хоче додати? Давайте, можливо, з цього боку. А давайте тата послухаємо нашої шановної Лесі Миколаївни. Пане Миколо, я так розумію, а як ви ставитесь до того, що жінки вашої родини зранку до ночі, я так розумію, співають? І ви разом з ними, як ви дійшли до такого життя? Ну, я Микола Якович, і ми пішли в цей колектив, з дружиною, і дочка вже там. Але ж як виходить? Дома швидко попрацювали, погодували хазяйство і пішли в хор. Там. Воно ж там не так, що часами сидимо. Після хору ще дома встигаємо цю роботу робити. Але ж воно нам подобається просто. Ясно. Так. Сказати, він же грає ще і на гармошці. Ну, на гармошці це для себе, для своєї душі. У нас є родинний колектив, при будинку культури. У нас там дві родини. На жаль, сьогодні Ганни Григорівни Грицик, завідуючи нашим музеєм Шевченка. І нема от її родина і наша родина. От в нас велика родина і в неї велика. От у нас такий спільний родинний жива пісня називається. То це все, вони грають на бубонах, і в нас батько грає на гармошки грає, а ми з дитинства на таких бубонцях, на ложках, на чому ходять. Ну, це трошки звеселяє життя, я вам скажу. Звісно, додає якогось, я не знаю, ентузіазму і, мабуть, оптимізму. Тому, навіть зараз ні одна гулька не проходить вже попізніше туди без його гармошки. Він її з собою приносить. Молодці. Я думаю, що це допомагає вам жити і виживати в таких достатньо складних і економічних, і морально таких от непрості часи. Молодці. Що скажеш? Молодці. Іване Григоровичу, мені вже дуже хочеться послухати цей колектив, тому що от ми весь час говоримо. Я тільки хочу підтвердити їхні слова. Угу. Це справді так, тому що я так сиджу і думаю, зараз у цьому році в нас в області ювілей. 60 років Черкаському хору. Угу. Так от з першого дня створення Кущем хору Раїса Іванівна чоловік Анатолій Полатайко був баяністом, ведучим. Угу. І далі пішла. Лена Марченко була ведучою солісткою, і коли приїхав до нас Анатолій Авдіївський, він її забирав у хор «Вірьовки». Далі пішла з хору директор будинку культури Катерина Шанаєва. Сьогодні, поповнюють покоління, сьогодні в державному хорі, якраз у центрі, стоїть центральна наша Богдана дочка, співає. І тільки нещодавно поповнила колектив, теж якраз учасниця Мошнівського хору. Тобто сьогодні двоє. І в балеті була Павлова дочка. Тобто кожного року під'єднується, це справді виходці із Мошнівського хору. Державний колектив поповнює саме з Мошнівського хору. Дуже приємно. І дозвольте подякувати вам за те, що ви не залишаєтеся байдужими до таких заходів, як от зараз у нас відбувається. Я нагадаю, що чергова річниця визволення Черкащини від німецько-фашистських загарбників. І Іван Григорович Козленко є таким ентузіастом і основним організатором кінофестивалю, який відбувається у нас на Черкащині. «Земля моя, горда Черкащина, слава твоя, кров'ю освячена». І дякую колективу Мошногори, народний аматорський хоровий колектив Мошногори,
який підтримує Івана Григоровича і бере участь у цих заходах. Ну і нарешті, мені здається, що будемо слухати цей чудовий колектив, тому що нам всім зараз не вистачає і ентузіазму, і натхнення, і патріотизму трохи не завадить. Тому приємного вам перегляду. Слова Дмитра Луценка, музика Анатолія Пашкевича. Черкащино, краю мій. Соліст Валерій Мужбатулін. Музика Верменича, «Дума про землю». Солісти Катерина Онопрієнко, Леся Гаврилюк і Вікторія Крамер. Oh!
Музика Мамонтова «Біля калини». Солісти Леся Катерина Онопрієнко і Вікторія Крилова. Слова Дмитра Луценка, музика Анатолія Пашкевича, синові. Солісти Катерина Онопрієнко і Галина Гаврилюк. Ви рушиш дорогу,
Слова Дмитра Луценка, музика Анатолія Пашкевича. «Батькове серце». Солісти Валерій Мужбатулін і Леся Гаврилюк. Oh,
Слова Ніни Лось, музика Бориса Камінського. А я юшечку варила.